Давайте поговоримо про ситуацію на вашому напрямку. Що станом на зараз відбувається? Можливо, давайте трохи тиждень підсумуємо. Ну, наразі ситуація така. Більше акцент змістився на артилерійські дуелі. Погода вносить свої корективи, зокрема, по роботі безпілотників і авіації. Це як в плюс, так і в мінус. З нашої сторони проталкування, видавлювання ворога, та ж сама стабілізація, тому що є там в декількох місцях нерівномірні просування, до того були. Та й росіяни теж там готують і пастки влаштовують, і намагаються затягати вогневі мішки. Пробували вони сходити в контратаки, відбити ті позиції, які вони втратили. Ну, по-перше, отримали на горіхи від нашої піхоти, яка засіла на тих чи інших опорниках. Ну і плюс напоролися на привіти від наших саперів. Тобто у них дуже багато поранених. Якби вони не полишають спроб відбити позиції, які втратили ж. Кажу, але у них нічого не виходить, і десь воно такі позиційні бої відбуваються, як стрілецькі, так і артилерійські, але тим не менш вони доволі таки ефективно працюють і дронами своїми, і по техніці, наші туристи їхні полюють за нашою технікою, і ворог так уже готується по-серйозному до такої окопної війни, до війни в осінньо-зимових умовах, якби їм там і підвозять відповідне обладнання і забезпечення. Ну так, лінія не дуже активно рухається, якщо казати про лінію зіткнення саме на тих ділянках, де наші свободівці стоять. Угу. І зараз ви сказали, що, можливо, можуть бути проблеми з використанням дронів, зокрема, враховуючи погодні умови? Не тільки погодні умови. Ворог активно розвиває свою радіоелектронну боротьбу, активно аналізує наші методи дронової боротьби, як думає, як їм протидіяти. Ну, це просто видно, те, що ми маємо можливість відслідковувати по забезпеченню їхньому. Вони, я ж кажу, що не сидять на місці, рухаються вперед, і нам теж треба рухатися вперед, розвивати всі ці дронові служби, дрони, постачання і так далі, тому що вони відіграють чим далі, тим більшу роль відіграють на полі бою. Я маю на увазі, ми можемо навіть за тиждень проаналізувати в Запорізькій області стосовно ліквідації російських артилерійських установок і пускових. Це результат взаємодії аеророзвідки і нашої дальнобойної артилерії, тих же самих західних снарядів, західної артилерії. Ті дрони, які з'являються на фронті, це волонтери вам надсилають, закуповують, чи як відбувається? У нас добровольчий підрозділ, да, тому ми більше працюємо з допомогою волонтерів і там благодійних організацій. Але я підкреслюю, тому що ми добровольчий підрозділ. Так. Самі по собі. Ми не фінансуємо з держави. Зараз багато різноманітних є виробників. Ви вибираєте якийсь один окремий чи використовуєте різні варіанти? Це до того, наскільки українці змогли, знаєте, освоїти технічно цей момент виробництва дронів? Українці освоїли на всі 5 з плюсом питання виробництва дронів. Угу. Чудово. І по тому була інформація, начебто перекидають все ж таки війська на запорізький напрямок із Маріуполя. Про це повідомляли десь тиждень тому. Але з того, що я зрозуміла, це не призвело до інтенсивних активних дій. То вони перекидали туди живу силу чи ні? Ну, вони постійно підвозять живу силу, поповнення, проводять рекрутинг. Перекинули, ну, давненько вже низку підрозділів, провели ротацію. Якби, ну, тут зараз вони більше змістили акцент на підрозділи десантно-штурмові, знову ж таки, з метою ходити в контратаки і відбити втрачені позиції. Тому десь отак. Да, тут у них багато цих оцих підрозділів. Десантно-штурмових стоїть мінімум представники трьох їхніх дивізій. Є і морська піхота з декілька підрозділів їхніх спецпризначенців, ті, до речі, які, от я казав, засідки влаштовують ті ж самі снайпера, їхні полюють за нашими піхотинцями, за нашими саперами, відповідно, десь отак. Угу.
Чи слідкуєте ви за тим, що або чи ви слідкуєте за тим, що відбувається останніми тижнями, зокрема на Авдіївському напрямку? От я одразу відкриваю цифру. Міністр оборони сьогодні сказав, що він говорив із Лойдомостіном по телефону і сказав, що втрати росіян в районі Авдіївки станом на цю хвилину близько 4 тисяч солдатів. 4 тисячі солдатів росіян поклали, намагаючись досягнути політичної цілі, так яку Путін поставив. Як вважаєте, як там будуть розвиватися події далі на цьому напрямку? Я сужу виключно зі спілкування зі своїми побратимами, свободівцями, які стають на Авдіївському напрямку, з тими запорожцями, яка там ситуація складна. Пацани в нереальних умовах працюють. Я просто це бачу і навіть спілкувався, був у мене випадок, коли там я стояв, повернувся в Запоріжжя, там треба було деякі питання порішати для підрозділу. Підійшли хлопці на зупинці, бо я по формі ставив. Ну такі, чесно кажучи, якщо не знати їх, да, то можна сприйняти за таких дивних людей. І якби розговорилися, пацани приїхали на ротацію з Авдіївки. Звісно, змучені, втомлені, але тим не менше, кажуть, стаємо крепко, ворога не пускаємо. Це все, що я можу прокоментувати. Угу. Тобто повернулися на ротацію просто зараз, так, після цих подій? Да, сказали, що дуже важко, ворог пре неймовірними зусиллями. Тобто пацани працюють на межі можливості, але стоять крепко, позиції не здають. І треба їм за це подякувати. І вам теж дякую за вашу роботу. З нами Костянтин Денисов був на зв'язку, боєць Легіону Свободи.